У Тунісі триває велика засуха. Уже зараз водосховища висохли, земля потріскалась, а воду почали нормувати. Фермери намагаються раніше зібрати врожай, щоб вистачило хоча б на корм худобі. Зерно для людей треба імпортувати. Що прогнозують кліматологи, дивіться далі у сюжеті. Туніські фермери цьогоріч збирають урожай раніше, щоб вистачило бодай на корм худобі. У країні триває велика засуха. Водночас в уряду немає грошей на імпорт пшениці, через що в пекарнях закінчується хліб. Хасан має ферму в передмісті столиці. Каже, що засадив пшеницею 150 гектарів, але врятувати вдалося лише 20. Цього вистачить лише для того, щоб засадити поля наступного року. Усі ці колоски послужать кормом, бо вони порожні через посуху. Попри те, що ми перебуваємо в районі зрошення, нам не вистачило води, тому ці колоски пусті. Посуха в Тунісі триває вже 3 роки. Утім, кліматологи впевнені, що вона може стати постійною, і в країні згодом стане ще сухіше та спекотніше. Уже зараз водосховища висохли, земля потріскалася, а воду почали нормувати. Очікується, що цього року зберуть лише 250 тисяч тонн зернових. Торік було 750 тисяч. Це означає, що 95% злаків влада муситиме імпортувати. Водночас до посухи в країні в середньому споживали 1,5 мільйона тонн злаків на рік. У пекарнях уже закінчуються запаси борошна. Хліб тепер є не завжди. Зростають черги, бракує інших товарів. Пекар Ісмаїл каже, що закриватиметься, бо борошна немає. Ми побували на 4 пшеничних млинах. Борошна не знайшли. Нам виділили квоту, ми йдемо до торгової палати, нас посилають у млин, а працівники млина кажуть, що борошна немає. Торік Світовий банк виділив Тунісу 130 мільйонів доларів, щоб країна могла імпортувати пшеницю за світовими цінами. Також уряд підняв закупівельну ціну на пшеницю для фермерів, щоб їх підтримати. Президент Каїс Саїд в економічних проблемах Тунісу звинувачує корупцію в попередніх адміністраціях, а також злочинні угруповання.